Не бувається молитва. Правда є вічна, і слово Твоє.
істина, ти єси воскресіння життя і спочинок, спочивши слуг твоїх, Христе Боже наш, і тобі славу силаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Премудрість присягає Богородице, спаси нас. Благословення Богослова породила, душу Богородичу тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і навіки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Христос, що воскрес із мертвих, живими і мертвими володіє молитви про чисто свої матері, святих славних секвальних апостолів і всіх святих, і душі невинно убієних під головновагою, і всіх, які поклали на вівтар життя своє за волю, незалежність і розвій нашої батьківщини, усіх загинувших воїнів, і всієї небесної сотні оселих святих оселень, на лоні Авраама в покої до правди причислить, а нас помилує і спасе, бо він благий і людино любе. Проводити заробку нашу.
новину об'єднаним жителям Донбасу. Але хочу я вас закликати, щоб ця трагедія і небо, можливо, що будуть і якісь інші, але щоб воно не стало для нас буденним. Раз начинается самое интересное. Я тут молодой человек. Вы встречали ваши цвета. Слава Украине! О, простоял. Молодой человек, который простоял все собрание здесь, прослушал, но в конце решил такое. Провокаторы специально присылают, чтобы не треба, чтобы посеять смуту. Не давай, давайте. Да, дуже цікаво відбулося таке, така провокація, яку влаштував якийсь молодий чоловік. Обізвав всіх нас фашистами, ну це нормально. А? Разом кілька плакатів, хто бажає. Пальців не вистачає, дуже все відвалювалося. Це просто треба тримати, розумієш? Все складно. Ти хочеш ще щось спрашувати? А от і все. Все, если все, то все. Все, кто что-то сказал. Мне не дали сказать. Мы сейчас пройдем. І все. На сьогоднішньому зібранні, ви, як ви можете бачити, було десь більше 50 людей. На жаль, не було представників Южинської міської влади. Чомусь ніхто до нас не завітав. Нас охороняла міліція. Представників влади не було. Зараз всі, хто прибував тільки що на мітингу, йдуть до головного нашого пам'ятника, щоб покласти квіти і ну, якось вшанувати пам'ять загиблих з прапорами. Ну, а ті, хто змерз, вже йдуть додому. Ну, на цьому ми прощаємося з вами. Це був мітинг. Єдності у підтримку всієї нашої країни, якій ми так умовно назвали Яволна Ваха.